13 1 Кримінального кодексу України. Судове засідання доставлено обвинувачених П'ятських прокурора Сибіряков. Судовий розгляд даного кримінального провадження здійснюється аудіо-відеофіксація судового засідання відповідно до чинного кримінально-процесуального законодавства України. Справа розглядається обвинувальним судді ЖЖ за участю секретаря Шуленкової, прокурора Сибірякова. Ви підводиться на відповідь? Немає, У вас? Я нічого не чую тут. У вас будуть відводи складу суду? Ви не могли б повторити все, що до цього сказали? Я нічого не чую. Оголошується склад суду. Справа розглядається під головуванням судді ЖЖ за участю секретаря Шуленкової, прокурора Сибірякова. Будуть відводи? В мене є клопотання на даний час. Відводи у вас будуть чи немає? Можливо. Дякую. Будь ласка, права відомі зрозумілі, прокурор? Так, що Вам. Потребуєте ви послуг захисника чи ні? Роз'яснюйте права. Будь ласка, прокурор, які будуть клопотання? У вас будуть клопотання? Так. Будь ласка. Вимога клопотання про виготовлення копій процесуальних документів та вручення цих копій обвинуваченому в справі про Шановний, не участь. затягуйте, будь ласка, час. Я Минулого не засідання затягую було час. аналогічно заявлено вами клопотання. Було направлено на вашу адресу всі копії всіх документів і дисків. Ви отримали їх. Є розписка про це з установи, де ви утримуєтесь. Після завершення даного судового засідання вам також буде виготовлені всі документи. Будь ласка, наступне клопотання. Будь ласка, я маю право заявляти клопотання. Ви зобов'язані його вислухати. Ви мені Щодо даєте. виготовлення документів процесуальних, я вам казала про це і в минулому засіданні. І диски вам були направлені, ви їх отримали, є розписка, є листи і так далі. І я вам повторюю, що таке клопотання буде задоволено, вам буде направлено всі документи, які будуть прийняті в даному судовому засіданні. З метою незатягування розгляду провадження по суті, які у вас будуть клопотання, окрім виготовлення копій судових засідань, аудіо, відео фіксації технічними засобами. Вам буде направлено диски. У Розумієте? мене буде клопотання. Будь ласка, заявляйте. По суті, щоб ви не порушували права обвинуваченого і не перебували мене, коли я заявляю клопотання. Щодо цього клопотання, якщо ви його задовольните, то я наступне клопотання буду. Будь ласка, да. Вимога щодо забезпечення рівності сторін кримінального провадження. Волинським районним судом міста Києва розглядається кримінальна справа номер 758, дріб 2964, дріб Це 24. щодо вашого перебування в залі судового засідання? Я щойно вас... Є керівник конвойної служби зараз? Тут в залі? Покличте, будь ласка. Обов'язок суду бути одностороннім та забезпечити рівність сторін незалежно від можливості конвою, від кількості людей у залі і від іншого. Можемо забезпечити утримання перебування П'ятського в залі судового засідання? Шановний суд, Сьогодні. згідно нашого наказу, що ізгадувало не передбачено таким по інструкції. Заперечую, обов'язок суду щодо забезпечення рівності сторін В залі незалежно. судового засідання присутні лише 4 особи і відповідна більшість конвою. Якщо ви зробите Суд ухвалив задовольнити за клопотання, зверніть його, будь ласка, нехай сидить напроти прокурора. я вивчаюся, це ж під час розгляду судового засідання. Так, правильно? саме коли Якщо так. перерва, ми... Якщо перерва, ніяких утримань в залі. Він тримається під вартою, то на вас покладається обов'язок його охорони. Якщо під час засідання. Наступне клопотання, будь ласка. Хвилиночку.
клопотання про забезпечення мого права згідно пункту 1 та пункту 4 статті 5 Конвенції про захист прав та основоположних свобод у порядку частини 1 статті 206 КПК України. Оболонським районним судом міста Києва розглядається кримінальна справа номер 758, дріб 29, 64, дріб 24, по обвинуваченню мене у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, розділу 1 злочини проти основ національної безпеки України, яке внесено до ЄРДР від 18.10.2024 року за номером 22023 101 11 40794. Зазначене кримінальне провадження сфальшовано проти мене слідчим ВОВС 4-го відділу СУ ГУ СБУ в місті Києві та Київській області, Полинком Олександром Анатолійовичем, прокурором відділу Київської міської прокуратури, Сибіряковим Олексієм Олександровичем та іншими особами. В Конституції України записано так. У пункті 20 частина 1 статті 106 Президент України приймає рішення про введення воєнного стану в Україні. У пункті 31 частини 1 статті 85 до повноважень Верховної Ради України належить затвердження указів Президента України про введення воєнного стану в Україні. У статті 19 ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Не передбачено жодною нормою Конституції і законодавства України повноваження Президента і Верховної Ради продовжувати строки дії воєнного стану. А за законодавством України не передбачена кримінальна відповідальність за виконання, читання, цитування та поширення норм Конституції України. Я читаю, цитую, поширюю та виконую норми Конституції України. Я знаю, на чому стою, знаю, на що спираюсь, знаю, на що посилаюсь. І не тільки я знаю, а знають і ті, хто вже вивчив Конституцію України, а той, хто не вивчив, може відкрити і перевірити, що я кажу і що каже прокурор та суддя, які намагаються притягнути мене за виконання Конституції до кримінальної відповідальності. Прокурор і суддя, на чому ви стоїте, на що ви посилаєтесь, на що ви спираєтесь? У мене все гаразд, а у вас протиріччя і безлад. Протиріччя і безлад – це брехня. До мене брехня не має жодного відношення і мене не стосується. На одному з минулих засідань судових Оболонського районного суду міста Києва у справі номер 758 дріб 2964 дріб 24 головуючого судді ЖЖ ОВ мною було заявлено клопотання про забезпечення під час судового засідання, зали судового засідання символом судової влади Державним гербом України, що відповідає статті 20 Конституції України. Головуючий суддя ЖЖ ОВ зазначене клопотання у судовому засіданні не вирішила, а направила його всупереч КПК України до Державної судової адміністрації України, де зазначене вище клопотання також не було вирішено. Лист Державної судової адміністрації України від 8.10.2024 року номер 6-3726/24 додається до цього клопотання. Але ж треба вирішувати. Відповідно до пункту 1 та пункту 4 статті 5 Конвенції про захист прав та основоположних свобод. Кожен має право на свободу та особисту недоторканність. Та нікого не може бути позбавлено свободи, крім таких випадків і відповідно до процедури, встановленої законом. Законне ув'язнення особи після засудження її компетентним судом. Законний арешт або затримання особи здійснене з метою допровадження її до компетентного судового органу за наявності обґрунтованої підозри у вчиненні нею правопорушення. Або якщо обґрунтовано вважається необхідним запобігти вчиненню нею правопорушення чи її втечі після його вчинення. Кожен, кого заарештовано або затримано згідно з положеннями підпункту С пункту 1 цієї статті, має негайно постати перед суддею чи іншою посадовою особою
який закон надає право здійснювати судову владу. Йому має бути забезпечено розгляд справи судом упродовж розумного строку або звільнення під час провадження. Відповідно до частини 1 статті 206 загальні обов'язки судді щодо захисту прав людини, глави 18 запобіжні заходи затримання особи, параграфу 1 запобіжні заходи затримання особи на підставі ухвали слідчого судді суду, кожен слідчий суддя суду, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться особа, яка тримається під вартою, має право постановити ухвалу, якою зобов'язати будь-який орган державної влади чи службову особу забезпечити додержання прав такої особи. Відповідно до частини 1 статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів, символами судової влади є державні символи України, державний герб України і державний прапор України. Відповідно до частини 3 статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів, суд, як державний орган, має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням. Відповідно до частини 1 статті 20 Конституції України, державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Відповідно до частини 3 та 6 статті 20 Конституції України, великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України, опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Тризуб, який висить у залах судового засідання, та зображення якого розміщене на печатках Оболонського районного суду міста Києва, жодним нормативно-правовим актом не визначений як державний герб України. Враховуючи викладене вище та керуючись частиною 1 статті 206 КПК України, статтею 20 Конституції України, частиною 1 та 3 статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів, пунктом 1 та пунктом 4 статті 5 Конвенції про захист прав та основоположних свобод, вимагаю зобов'язати Оболонський районний суд міста Києва ухвалою, винесеною у порядку частини 1 статті 206 КПК України, забезпечити моє право на розгляд кримінальної справи номер 758/2964/24 по обвинуваченню про вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України компетентним судом, що має печатку із зображенням державного герба України, який відповідає статті 20 Конституції України, а також зали судових засідань якого обладнані символом судової влади, державним гербом України, який відповідає статті 20 Конституції України. До виконання зазначеної вимоги подальший розгляд кримінальної справи номер 758/2964/24 неможливий. Додаток лист Державної судової адміністрації від 8.10 номер 6/3726/24 на 5 аркушів. Хвилинку. Будь ласка. Будь ласка, прокурор. Я звернув, в чому полягає порушення права обвинуваченого, що як ухвала повинна винести суд головуючого випадку. Я вважаю, що це питання не підлягає розгляду, оскільки не стосується предмету розгляду судового розгляду по суті. Отлично. Дякую. Суд рахування визначити кримінального провадження ухвалив здивлене за питання частково долучити його до матеріалів кримінального провадження. Врешті залишити буде доводно, оскільки воно не стосується предмету розгляду даного кримінального провадження. Ще якогось питання? Я ніколи не визнаю, що суд може здійснювати правосуддя без символу судової влади державного герба України. У вас А будуть ви клопотання? визнаєте? Будуть. Будь А ласка, ви задайте. визнаєте це? У вас будуть клопотання? Будуть. Якщо у вас клопотань немає, ми В мене є будемо ставити. клопотання. Будь ласка, заявляйте клопотання. Так ви визнаєте це? У вас є клопотання чи немає? У мене є заява про відвід. Кому? Вам. Будь ласка.